До депутатської комісії Волиньради від імені депутатів та всієї громади звернувся рівненський сільський голова Володимир Крижук. Йдеться про те, що, на думку заявників, громади, на території яких є пункти пропуску, мали б отримувати і кошти від перевиконання доходів митниці. Проте подібні рішення вимагають змін у законодавстві. Відтак клопотання мають розглянути та підтримати на інших рівнях. Володимир Крижук зазначив, що дані кошти спрямували б і на облаштування сервісної зони, на підтримку благоустрою і таке інше. Мало, якщо хоча б якісь 1-2% від перевиконання доходів митниці, які є на територіях ОТГ, будуть спрямовані в бюджет розвитку громад, це буде дійсно надійним і серйозним таким поштовхом для подальшого розвитку територій. Голова комісії Валерій Курстак підкреслив, що Рівненська ОТГ надзвичайно організована та прогресивного розвитку, тому, мовляв, клопотання варто підтримати. Та у свою чергу поцікавився, як ідуть справи із новими митними терміналами, на що відповідь Рівненського сільського голови була невтішною. Адже після виходу в ефір інтерв'ю з Олегом Ляшком на одному з місцевих телеканалів роботи припинилися і навіть почалися розслідування. Почалися розслідування і звинувачення, зі слів Олега Валерійовича, в тому, що Рівненська ОТГ продала, віддала 11 гектарів землі на кордоні російському депутату. Депутат Юрій Гупало вважає, що лідер радикалів не зорієнтувався і зробив демонстративний дзвінок прем'єр-міністру поспіхом, не вивчивши ситуацію. Людина просто не зорієнтувалася і просто говорить. І зразу дзвонить до прем'єр-міністра в прямому ефірі. Пане прем'єр-міністр, ви знаєте, що робиться? От в нас на кордоні з Україною в Ягодині продано було землю 11 гектарів. Так і так, що це таке? Чому то там має щось там розвиватися? Мають якийсь там термінал зробити? Обговорення кола проблемних питань Рівненської ОТГ тривали довго. В підсумку члени комісії звернення підтримали. При цьому маємо зауважити, що рівненська громада входить у п'ятірку найбагатших на Волині, а за доходами на одного мешканця взагалі посідає другу позицію. Як тут не згадаєш народної мудрості? Чим більше маєш, тим більше хочеться. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.